Оновлену діораму «Битва за Дніпро» вже відкрили у Дніпрі. Подію вважають вагомою не тільки у контексті нашого міста, а й в культурно-історичному просторі України загалом. Тим не менше, музейна експозиція та її подача вже мають, якщо не скандальний, то вже точно критичний супровід. Журналістка Оля Василець напередодні відкриття об'єкту побувала за лаштунками діорами. І для кращого розуміння подальшого обговорення пропоную передивитися той сюжет. Далі будуть цікаві гості. Дочекайтеся. Ось тут починаються залаштунки діорами. Сюди нікому не можна, а нас пускають. Та для початку нам виписують перепустку. Історичний музей – режимне підприємство. Аккуратненько по протоптанным тропам, потому что вот это все, это часть художественного произведения. З 70-х годів воно вперше було реставріровано. Навесні минулого року зібрали істориків з усієї України, прописали стратегію та взялися до роботи. Дмитро Іванов, керівник проекту реконструкції діорами, одразу веде нас за те саме полотно. Розміри вражають – 840 метрів квадратних. Для того, щоб полотно було в натягнутому стані, ось ці відвеси. Кілограм 15, мабуть. Да, и все это висит на не сшитом единотканном полотне. То есть это один огромный кусок ткани. Битву за Дніпро ще у минулому столітті відтворювали за світлинами. Іскали натуру, знайшли її на Кавказі. І на Кавказі рисували етюди, по яким потім воссоздавали здесь, предположительно, то, як виглядав Дніпр тоді. Далі підіймаємося на майданчик перед мальованим полотном. Тут можна доторкнутися до автентичної зброї часів Другої світової війни. Раритет, за которым гоняются коллекционеры по всему миру, это настоящий немецкий пулемет. Из него реально убивали солдат в 43-м году. Реставрації, говорить Дмитро, потребував чи не кожен сантиметр. Ее заливало водой, ее освещали там страшными советскими лампами дуговыми. Ее бы постигла судьба ночного дозора Рембрандта, когда уже практически ничего не видно, одна ночь. Полотно і предметний план ретельно відмили і лише потім взялися за пензлі з фарбою. Щоб створити ефект присутності, мальовані тут навіть тіні на предметах, що перед картиною. Це не обуглена доска, це доска, яка нарисована як обуглена. Це тінь на каски, вона нарисована як тінь, яка падає від сонця, яка пробивається через клуби диму і створює саме таку картину. Коли ви стоїте наверху, це перетворюється в магію. Магією тут можна назвати і робочий процес. Аби втілити усі художні задуми, працювала команда художників і техніків. Тут рисувалися потрібні цвіти практично всліпую по командам художника, який стояв наверху. І технік по командам цього ж художника коректував тон освітлення для того, щоб створити це нерозривне єднання предметного плану з полотном. Одним із найбільших досягнень оновленої діорами є система освітлення. Вона, на відміну від старого, не псує олію на полотні, а також новий екран. Опускай! Екран опускається поверх мальованого полотна. Він найбільший у нашому місті. Після відкриття на екскурсіях там будуть показувати документальну стрічку. За 40 років вперше бачимо діораму. В тому виді близько до того, як її задумували художники. Так, а тут вхід, майже в Нарнію йдемо. Це майданчик, куди можна заходити всім, і ось так діорама виглядає для відвідувачів музею. Тепер залишається провести роботу над помилками та вже за тиждень запустити в новісіньку діораму відвідувачів. Оля Василець, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Чи насправді діорама «Битва за Дніпро» така унікальна і особлива? Чому навколо експозиції вже точаться суперечки? Наскільки історично правдиво те, що нам показують у музеї? Маю сьогодні в гостях справжнього експерта-історика – це Василь Павлов. Він ще й радник заступника голови адміністрації президента України. І разом із ним Євген Титаренко. Він доброволець, госпітальєр, а ще режисер документальних стрічок для музею АТО і оновленої діорами. Доброго вечора нашим гостям. Вітаю вас. Доброго вечора. І перше питання, пане Василю, чому у Дніпрі? Чим завдячуємо?
візиту столичного гостя? Завдячуємо тим, що зараз в Дніпрі відбувається одна з фактично найцікавіших подій на українському музейному історичному просторі. Це реконструкція Національного історичного музею Яворницького, особливо того комплексу, який присвячений цьому музею Другій світовій війні, сьомому залу, який присвячений історії Дніпра і Дніпропетровської області під час Другої світової війни, безпосередньо самої діорами «Битва за Дніпро». Ну, дуже багато суперечок вже є, наскільки я знаю, навколо діорами. Там ті, хто побували на офіційному відкритті, одні думки, а коли були вже не на відкритті, а з візитом, деякі люди відверто обурені. Кажуть, що технічна частина дуже організована добре, а ось подача інформації, ну, така собі несучасна, скажімо так, радянська навіть є такі думки. В чому причина? У нас брак фахівців. Технічні, виходить, є, а ось якісь грамотні історики немає. Дивіться, так? Я б не став казати, що в нас нема грамотних істориків. Ну, інакше це було визнати те, що, наприклад, я сам безграмотний. Ні, у вас інші обов'язки. В Україні ні, достатня кількість істориків, які досліджують Другу світову війну, які досліджують події, які відбувалися на території України, які вже доволі таки давно змінили свій погляд на події, які відбувалися в Україні, на їх перебіг. Але в свідомості більшості нашого населення Друга світова війна ще залишається бути Великою Отечественною. Тобто, фактично, значна частина населення проживає в тій парадигмі, в якій ця ідеологія сформувалася, починаючи від 70-х років 20-го століття, і, наприклад, як в Росії, вона зараз досягає свого апогею. Саме це є якраз, скажімо, ідеологія там великих перемог, жертв на благо батьківщини, те, що ми за ціною не постоїмо, перемога завжди буде за нами. Тобто такий набір гасел, який, ну, на даний момент в Росії вилився в те, що діди воювали і можемо повторити. Це політика. Це політика, правильно. От ми з вами фактично вийшли на відповідь на це питання, що будь-які історичні зміни, вони є змінами політичними. Тобто, якщо ми заявляємо про те, що Україна була дієвою особою Другої світової війни в ті чи іншому періоді по-різному, то, відповідно, ми маємо мати власний український погляд на Другу світову війну. На ті події, які відбувалися тут, які події пов'язані, ну, скажімо так, безпосередньо з тим сюжетом, який зображений на діорамі. І звідси ми маємо прийти до того, що фактично наше суспільство на даний момент не знає історії Другої світової війни. Можливо, є деякі люди, які знають історію Великої Вітчизняної. Є люди, які цікавляться там окремими аспектами бойових дій там на Тихому океані. А от скажіть, що важливіше, ну, щодо молодого покоління, щоб вони знали, як правильно називається ця війна, або вони знали взагалі історію, що вона була, коли вона була, з ким вона була. Ну, я про зовсім молодих. Та це нерозривні абсолютно поняття. Тому що якщо ми, коли ми розмовляємо з дітьми, коли ми розмовляємо, наприклад, зі школярами, то фактично ми маємо спочатку цей предмет назвати. Відповідно від того, як ми його називаємо, то і в нас виникають весь наш подальший розвиток думок. Якщо ми називаємо цю війну Великою Отечественною, відповідно, це абсолютно інший ракурс. Ми маємо людям пояснювати, а що ж в ній було великого, що в ній було отечественне, хто що захищав. Якщо ми називаємо цю війну радянсько-німецькою або німецько-радянською, ми відразу чітко вказуємо, що між ким ця війна велася. І те, що територія України фактично була ареною зіткнення двох абсолютно нелюдських режимів, режиму нацистського і режиму комуністичного. Фактично між жорна цих режимів і потрапив український народ. Я читала одне з ваших інтерв'ю, і ви там казали, що у нас в країні немає історичної політики як такої. А чим це загрожує? Які наслідки сьогодні можуть бути? І чи є країни, де є гарні приклади, де є така політика, і вона там якісь результати позитивні дає? Дивіться, поняття історичної політики, воно доволі таки складне. Ми не можемо сказати напряму, що в нас відсутня історична політика. У нас історична політика формально існує, в нас є інститут національної пам'яті, який відповідає на державному рівні, на законодавчому рівні, на впровадження цієї політики. І те, що він може робити, він робить. Але в нас історична політика має проводитись по, ну,
по величезній кількості рівнів. Вона має проводитись на адміністративному рівні, вона має проводитись на культурному рівні, вона має проводитись на рівні кінематографічному, вона має бути на книжковому рівні. Якщо ви, наприклад, на ринку преси, якщо ви там вийдете, наприклад, там на Варшавському залізничному вокзалі і порахуєте кількість історичних журналів в надзвичайній журнальній ядці, ви будете здивовані. У нас на даний момент не існує жодного популярного історичного журналу. Точніше, не існувало. Почали в квітні місяці видавати. Тобто на 20... Держава видає? Чи не держава, це приватна абсолютно. А в тій самій, наприклад, якщо ми кажемо про Росію, є десятки історичних журналів, які з тієї чи іншої точки зору по різним векторам пояснюють історичну політику для військових, для вчителів, для культурних діячів, для... є популярні там для простого суспільства. В нас цього нема і, скажімо так, це призводить до того, що наше населення змушено або має можливість шукати історичну інформацію в інших джерелах і фактично тим самим потрапляє під вплив там, хочете там польський вплив, закордонних, хочете, так, закордонний так. вплив, німецький, британський, ну хто який знаходить, але через те, що, скажімо так, з мовами в нас певні проблеми, то зазвичай всі зациклюються на російській історичній літературі, на російських історичних ресурсах в інтернеті, на російських історичних фільмах, і тим самим ми, українське населення потрапляє от в ту матрицю, з якої навпаки ми намагаємося їх витягнути. Ну, навіть ті ж депутати, які мають розробляти, да, в них є суперечки, в них є одні кажуть так, інші кажуть так, один вектор, інший вектор, люди не будуть розбиратися людям, у суперечках дуже багато. Ви розумієте, люди, в принципі, мають мати доволі чіткі вектори, наприклад, я зараз, як в шкільній програмі, у нас чітко прописано, що Україна в роки Другої світової війни, що для на українську землю так. Друга світова війна приходить 1 вересня 1939 року. Участь України в Другій світовій війні завершується 2 вересня 45-го року. Відповідно, тим самим це те, про що ви казали, ми чітко встановлюємо хронологічні рамки, ми чітко вказуємо, що українці приймали участь в подіях Другої світової війни по всьому світові, починаючи від того, що там формальна Друга світова війна прийшла на територію України 1 вересня 39-го з першими бомбами, скинутими на Львів, і те, що акт про капітуляцію Японії 2 вересня підписує українець Кузьма Дерев'янко. Те, що, наприклад, українець Олексій Берест підіймає прапор перемоги Радянського Союзу над Рейхстагом, українець Майкл Стренг підіймає прапор американської перемоги над Івадзімою. Але українці є і там, що українці б'ються на пляжах Нормандії і в Криму, українці б'ються в небі над Атлантикою і, наприклад, там Іван Кожедуб в небі над Курською дугою. Тобто українці – одна з націй, яка має власну історію Другої світової світової війни. І ця війна є, з одного боку, ця історія є героїчною, є трагічною, є повчальною. Але найголовніша проблема полягає українців в тому, що ми не мали власної державності. Наприклад, зараз є польське популярне видання «Історія Другої світової війни». Це ось такий стос книжок, 25 томів. Кожен том по 140 сторінок. Він дуже популярний, дуже просто на рівні, скажімо, пересічного громадянина розповідає про роль поляків від першого до останнього дня війни в різних елементах. Але що цікаво, що ми можемо взяти і фактично по цій кальці розкласти українців. Українці на радянсько-німецькому фронті, українці на Західному фронті, українці в науці, українці в якихось технічних засобів, і так далі. І якраз, якщо ми вже кажемо про діораму, то якраз тут ми маємо показати різні сторінки, різні долі українців, які зійшлися в вересні-жовтні 43-го року на березі Дніпра. А чи показуємо, ось, наприклад, Євгену до його відеоряду, до його фільму, ви надавали консультації? Ми не просто надавали консультації, ми, скажімо так, ми дуже тісно співпрацювали, тому що Євгену як митцю, він знає, як це можна зробити красиво і зробити це видовищно. Ми знаємо, як це зробити правильно, щоб воно максимально відповідало тогочасній, скажімо так, реальності. Треба віддати належне Євгенові, що те, що йому от поради, які надавалися, він абсолютно їх чітко, нормально переніс. Сприймав. Ні, він сприймав, тому що, скажімо так, потрібен якийсь сюжет,
скажімо, емоційний. Будь ласка, його можна знайти. Наприклад, у нас є сюжет в фільмі, де Євген показував німецького кулеметника, який зображений на схилах Дніпра, який фактично там як одна така квінтесенція дніпровських плацдармів. І коли ми готувалися, ми знайшли німецьку хроніку 43-го року, де є фактично такий самий кадр тієї хроніки, які Євген реконструював, є звук кулемета і є опис тих подій. Фактично Євген, ну, якщо можна так сказати, він зробив, ну, сучасну реконструкцію тих подій. А давайте ми вже не запитаємо, про що фільм, де його можна побачити, до речі, чи готовий вже? Так, фільм готовий, фільм можна подивитися у історичному музеї у Діорамі. Фільм розповідає про форсування Дніпра та про людські долі, про те, що відбувалося. У даному проєкті локомотивом фільму стали історики, бо попередній проєкт, над яким я працював для історичного музею, це був фільм для музею АТО. І там для мене все було зрозуміло, тому що це зараз відбувається. Так, і я тут учасник цих событій. У даному випадку це історичні факти, це інтерв'ю свідків, інтерв'ю тих, хто приймав участь у форсуванні. І це велика праця істориків. Я не маю історичного, за фахом я не історик. А скажіть, це сучасна війна зробила вас військовим режисером, так? Можна сказати, що ви військовий режисер? Так можна сказати, тому що... Звернулися вже вдруге, да, виходить? Це вже... Четвертий фільм про війну. Колись війна скінчиться, я буду знімати щось інше, мабуть, комедії. Але зараз, ви знаєте, так, коли ти розумієш, що таке війна, тобі значно легше розумітися у військовій тематиці. Бо історичні события, і коли ти починаєш аналізувати, вся інформація піддавалася глибокому аналізу. Тобто, форсування Дніпра. Дніпро тоді було спущене, вода була спущена, але мало хто колись там підраховував, як довго переправлялися люди, як довго взагалі переправляється човен через Дніпро, скільки часу на це потрібно. І ми повністю все проаналізували, в нас у фільмі, фільм включає в себе це інтерв'ю свідків, інтерв'ю учасників, це історичні документи, це хроніки, це реконструкція, яку ми знімали, для якої ми будували, в нас навіть плоти були аутентичні. Тобто це окремий твір, це не доповнення до розповіді екскурсовода, це окремий твір, який можна дивитися самостійно. Я вважаю, що екскурсія – це є, ви знаєте, як один проєкт. Це музей. І якщо ти приходиш до музею, першим тебе зустрічає екскурсовод. І він тебе веде від там, першого пункту, другого, третього, четвертого. Після цього йде кіно, після цього йде якась розповідь далі. І це є як елемент. Ми живемо в 21-му віці і... Все дуже швидко відбувається, ніж раніше. І ось такі мультимедійні проекти, вони дають змогу молоді та не тільки тут зануритись у це, бо щось старе вже не працює. А скажіть питання до обох вас, будемо завершувати. Історія Другої світової, вона важлива для розуміння подій сучасної війни на території України? Чи важливо це пов'язано? Звісно, це надзвичайно важливо, тому що дуже багато, скажімо так, питань, які не були вирішені після Другої світової війни, вони теперішнім чином так чи інакше спливають і так чи інакше впливають на наше повсякденне життя, починаючи від певного репертуару наших телеканалів, від певних дій, які відбуваються на вулицях в ті чи інші дні, і все на це наше суспільство змушено реагувати. І фактично всі ці дії в тому чи іншому варіанті, як це не прикро, постійно використовує Росія для боротьби проти України. Що б ми не зробили якраз саме в історичній політиці, це відразу викликає або глибокий аналіз, або дуже цілеспрямовану протидію.
Так, Женю, до речі, пишеться історія сучасної війни вже сьогодні? Так, звісно. Ну, чи вона буде потім і там перекручена? Ні, так, так. Ви знаєте, що є доказами? Це є відеоматеріали, які відзняти, це документальні стрічки, це архіви, які є в мене, є ще у когось. Тобто пройде деякий час, ми все це проаналізуємо, і це вже все буде як у музеї. Це вже історія. Ну що, на сьогодні все. Дякуємо за участь, дякую за візит до нашої студії. Дякуємо.